Доброго дня. Сьогодні відео про розсаджування діток пасенків від листочка типу Girl. Розповім те, чим такі дітки відрізняються від звичайних особливості. В принципі, ось це листочок фіалки Л.Е. Ліль. Діток уже, думаю, мала б відсадити. Фокус є, є. А тут все досить просто. Відділяємо материнський листочок. Як в мене дуже пухка земля, це робиться дуже легко. І дітки самі розпадаються вам в ручки. Так, ще на дві. Так. Фокус. От так. Ця вийшла як пасенок, а в цієї добряче такий придаток. Але його ми зараз приберемо і залишимо. Корінці лишні обриваємо, не жаліємо, тому що лишнє коріння, особливо те коріння, яке не належить до дітки, буде гнисти. А нам цього не потрібно. От і все. І така. Кажете, з фокусом. Ого. Така маленька дітка, це, ну, досить легко розсаджується. Далі. Не для слабонервних. Не для тих людей, у яких слабі нерви. І так. Ось це материнський листок. Ось це незрозуміло, куча діток. Ну, перед тим, як розсаджувати дітки від таких листків, потрібно, по-перше, виспатись, а по-друге, не нервувати. Так. Фокус їде за мною чи ні? О, є. Тут я спочатку розберу ком. Тому що якщо там досить легко взяли всі дітки в кучу і відвели, то тут так не вийде. Материнський листок ламається. Да. Вже старий. Все, що він міг, він віддав дітям. І пасенкам. Отакий жах. Я пропоную, що я пропоную, те, що дрібне, взагалі навіть на нього не звертати уваги, тому що його ви не врятуєте. Простіше ставити вкорінювати ще один листочок, чи мучитись з тою дрібнотою. А ось тепер, чекайте. Ось тепер нам знадобиться універсальний інструмент. Фокус. Да, якби ж по команді фокус воно фокусувалося. Ось. Ось з цієї сторони видно стволик. Ми цей ствол просто беремо і відхиляємо. Звичайно, тут не одна дітка, там їх кошмар скільки. Ми копаємось до ось цієї найбільшої дітки. Ось тут теж
листочок тримається. Ще одна. Небагато хто може сказати, що... О, є. Ще одне. Такі дітки, вони як пасинки в результаті. Тому що від такого малесенького листка, о, тут навіть корінець є. Від такого малесенького листка з такої кількості діток фокус. Десь, ось тут він. З такої кількості діток і такого малесенького листка нормально сформовано, якщо довше чекати дітки, ви не отримаєте. Тут теж один листок в одну сторону, другий в другу. Але в нього є маленькі корінці. Це добре. Він прийметься. Я прошу, все одно дуже шкода вам. Якщо вам все одно дуже шкода, то можете ще погратися от з цією штучкою. Тут. Це який взагалі листочок не в тему. Ось одна точка росту. Ось тут друга точка росту. Ну, на вкус і цвіт. Я, якщо чесно, не дуже люблю діток з листочками типу бьор. А ось цю красуню. Це вже... Це відламуємо. Ой, мій улюблений фокус. Ось ця дітка, її я буду саджати, корінці видно, і ця також приживеться, але мені дві не потрібно, тому що не хочу я дві, в мене і так є фіалки з таким типом листя. А без квіточок її від... Піца піцікато відрізняє тільки кронова рябелисність, що розміром, що рюшиками вони однакові. Так що, ось так. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.